школу за своїми друзями, за своїм класним керівником, за цими стінами. Мені дуже сподобався цей клас. Діти розвиваються під час спілкування, діти розвиваються під час гри. Тому поступове відновлення цього живого спілкування дуже позитивно впливає на розвиток дитини. Я бажаю, щоб всі повернулися у Миколаїв, пішли до школи, ми всі побачились у нашому класі. Ну, хай всі скоріше повертаються.